І за цей час було дуже зроблено багато, і дуже відомі діти, відомі колективи мають своїм походженням саме ОЦУ. Я ще хотів сказати, що майже 40 гуртків дозволяють розвиватися наші молоді, дозволяють виявляти їх інтелектуальні творчі здібності. І, звичайно, той колектив, який об'єднує ОЦУ, це на сьогодні 80 осіб. І це дійсно віддані люди, вони надзвичайно віддані своїй професії. Це і педагоги, і творчі особистості. І саме головне, що вони, не дивлячись на складні такі умови на сьогодні, все ж таки, але колектив існує, надзвичайно чудова будівля, надзвичайно чудовий колектив. Тому я хотів би побажати, щоб ще більше таких творчих здібностей ви виявляли, щоб ще більше дітей прославляли наш регіон, прославляли нашу Полтавщину, тому що дійсно і різні конкурси, які відбуваються і в Україні, і за її межами, виявляють саме таких талановитих людей. І як би там не було, але все ж таки це дозволяє на сьогодні Полтавщину знають за рахунок творчих колективів, за рахунок творчих дітей і в Європі, і в Америці. І останні такі конкурси, які відбувалися, свідчать про те, що у нас дуже багато талановитої молоді. Тому дійсно треба виявляти, треба підтримувати. І я думаю, що і робота Полтавської обласної ради, і робота постійної комісії з освіти, науки і культури, ми всіляко будемо сприяти. Тому ми завжди підтримуємо ваші творчі ініціативи і завжди будемо їх вітати. Ну і від всього складу Полтавської обласної ради, від керівництва, від складу комісії постійної, я передаю вам самі теплі щирі вітання. Дякую.